Настільна гра, повний комплект від бренду Hasbro. Є коробка для зберігання. Коробка має місцями потертості, особливо на кутиках. На коробці вказано від 8 років і від одного гравця. Hasbro бренд вказано. Тут показано, як грати. Можна в самій коробочці закидати, щоб кубики не розліталися по сторонах. Так. Є інструкція. Вона, на жаль, подерта, заклеєна скотчем, але можна навести телефоном і перекласти і ознайомитися з правилами. Є два олівчика і листочки, куди записувати очки. Сюди закидаються кубики і кидаються. Три рази кидаються. Можна лишити одинакові кубики, якщо великі очки, наскільки я зрозуміла. Бачите, два одинакових кидаєте, дивитеся, чи ще є. Можна забрати, третій раз кидаєте і рахуєте кількість очків і записуєте сюди. Більш детальні правила зможете знайти в Google, так і напишете назву гри і правила. І воно вам виб'є. Або на YouTube можна знайти.